наші безкрайні українські степи. Саме нам, школярам, будувати майбутнє нашої держави. Тож бажаємо Авдіївці стати центром стріт-арту. Хай ваше місто стане справжнім джерелом натхнення для митців, майстрів слова та композиторів. Нехай ця весна перенесе вам тепло і добро. А наразі для вас прозвучить традиційна пісня заключна та весняний кривий танець. Не шукай воробей, та не клюй конопень, мої конопеньки дрібні зелененькі, самі не беруться, мені не даються. Ugh.